Розпочався поєдинок Золотої ліги Gold League сезону 22-23 років асоціації футзалу міста Львова між командами Електрон та у нас 5 перемог. В Електрону зараз Карлюкс виходить вперед. Карлюкс реалізовує. Четверта позиція після 14 ігор, 5 перемог, 1 нічия, 8 поразок. Зараз є удар, непогано. Зараз проба вугільника. Представник гірника, він є, 11 м'ячів зараз. Зараз атака Електрону, є удар, непогано там. А була не зовсім удала. Карлюкс вибігає в контратаку. Можна пробивати ще удар. Наразі. Передача непогана. Можна запробувати. Який красивий гол. Забиває у нас Андріан Новосад. Можемо лише поаплодувати. Ану. І цей пресинг мало не призводить до взяття воріт. Ще одна із контратак Карлюкс. Хороша передача, можна зараз ще раз пробивати. М'яч влучає у сітку. Зараз на правому фланзі. Пас і не встигає. І зараз ще один кутовий для Карлюкс. Є удар Іра. Ще один удар, і тут на місці. Є удар, рикошет, ще одна спроба на місці голкіпер. Можна забивати. Все-таки лягають просто під м'яч гравці Електрону. Буде удар чи ні, подивимось. Олег Котик зараз. Залишає м'яч партнеру. Розпочинає чергову свою атаку. Поки що не вдається розпочати ворота суперників Електрону, але ось так нас забиває. Андрій Кузбит перекреслює наші слова про те, що... Кутовий для Електрону. Момент! Стійко! Ще удар! І ще один шанс у Карлюкс. Передача наліво. Є удар. М'яч знову влучає сіт. Поєдинок між командами Електрон та Карлюкс. Хороший зараз удар. Зараз момент Електрону. Андрій Кузбит віддає наліво. Момент. І зараз Василь Зінич вже на половині майданчика суперників. Самотужкін прийшов фактично. Передача в штрафний майданчик, є удар, на місці поступається і не хоче, звичайно, поступатися сьогодні, але контратака пропускають гравці Електрону і забиває у нас 17-й номер. Михайло Мельничук оформлює дубль. І нагоди за своїх суперників. Є удар, ох так, Електрон знову спростовує наші слова, Електрон забиває, красиво. Так, Котик закидає вперед, сам на сам вихід у нас у Андрія Кузбита, але виручає свою Електрону. Двічі він відзначився, і крім того, має хороші моменти. Хомченко! Скарлюк, що рахунок став? Не змінився, скажімо так, і не став 3-3. Зараз випад Карлюкс і забиває Василь Зінич. Свою нагоду Карлюкс реалізовує десь. Зараз Зінич працює у захисті, але втрата. Можна зараз пробивати і забиває в нас ще один м'яч. Електрон і знову у нас забиває четвертий номер. Кузбит вже тричі він сьогодні забив. І ще одна спроба і поперед. Василь Зінич прокидає м'яч собі на хід. Проходить воротаря, можна зараз забивати. І Василь Зінич забиває. І рахунок знову стає у нас 5-3. Коша.
виручав свою команду Карлюкс. Є удар, і нас забиває знову Василь Зінич. Все-таки, може, Василь Зінич хоче бути кращим гравцем сьогодні. Якщо ви його не бачили, подивіться огляд згодом на сторінці асоціації футзалу міста Львова. Богдан Хомченко через котика зіграв. Є удар, непогано, і виручає результат, але тим за це ми любимо футзал, що тут не все у нас відбувається так, як ми собі. Тож обидві команди заслуговують на оплески. Зараз красиво грає воротар. Ще раз виручає свою команду голкіпер Електрону. Може Дмитро Мореквас. Пробиває Мореквас і на місці. Мельничук пробиває, влучає суперника. Ще одна спроба, можна пробивати, виручає свій момент. Можна зараз завдати удар, є удар, і ось так м'яч у нас залітає. У ворота Олег Котик, якщо не помиляюсь. На право момент, і м'яч у нас все-таки не влітає у ворота. Ще одна спроба може бути. Що тут фіксують арбітри ПТАР. От і все, 4-6, Карлюкс перемагає Електрон, але обидві команди сьогодні заслуговують на оплески. Дякуємо, що були сьогодні з нами.